Світовий ринок нафти відчуває нові коливання. Ф'ючерси, що останні 7 місяців невпевнено піднімалися в ціні, упродовж останнього тижня знову падають. Поштовх нові тенденції, за словами аналітиків, дали пожежі в Канаді. Там вогонь повністю зупинив нафтове виробництво. На додачу, геополітична напруга у Лівії та Нігерії, які змушені припинити чи бодай скоротити власні поставки вуглеводнів. Ціна на Брент уже досягла $50 за барель. Гадаю, це тимчасове явище. І невдовзі ми повернемося до $40, бо ж існують різні політичні стратегії. Не розумію, чому наші нафтові аналітики такі певні того, що досягнуть омріяних $50. Здешевлення чорного золота боляче б'є по всіх експортерах. Та найбільше дістається на горіхи Росії. Із трильйоном рублів бюджетного дефіциту федерація ще й закрита від світових ринків капіталів санкціями. Щоправда, тамтешні експерти про це, здається, не знають чи сприймають бажане за дійсне. Дуже важливо розуміти всім, що ніякі мельниці вітряні, вони не можуть суттєво в великій енергетиці замінити нафту і газ. Замінити нафту і газ абсолютно нічим до появления термоядерного синтеза, то тенденція на рост цін на нафту, вона абсолютно неістребима, вона все одно завжди буде прориватися. Та жаданий прорив не настав. У четвер, 3 червня, країни-члени ОПЕК зібралися у Відні, аби вкотре встановити ліміт на видобуток нафти. Знайти спільний знаменник не вдалося. Ринок на фіаско реагує одразу – зниженням котирувань. Експортери вже планують нове засідання. Учасники підкреслюють свої наміри – забезпечити стабільний та збалансований ринок нафти для виробників і споживачів. Також, із урахуванням нинішньої ситуації на ринку, організація повинна уважно стежити за розвитком подій у найближчі місяці та за необхідності скликати нову зустріч. На встановленні максимально можливого обсягу видобутку наполягали Саудівська Аравія та інші члени картелю з Перської затоки. Мотивів кілька, адже окрім стримування цін, експортери воліють відновити престиж і вплив, який ОПЕК в останні роки загубив. В Ірані вважають інакше. Ні для кого не секрет, що Іран воліє видобувати досанкційні обсяги нафти. Плюс на ринку зараз відсутня Лівія, тому назвати конкретну цифру доволі важко. Станом на сьогодні ті обсяги, які ми видобуваємо, прийнятні, адже ринок із ними успішно справляється. Чинна квота на добове викачування – 30 мільйонів барелів. Фактично, країни ОПЕК виробляють у рази більше. Це одна з причин нинішньої кризи у паливній індустрії, кажуть експерти. А це грає проти картелю як організації, бо ж та фактично стримує розвиток галузі. Ми знаємо, що нині є перебої з поставками в Нігерії. На додачу, в нас є проблемна Лівія. ОПЕК не виявляє жодних ознак узгодженості. Через це ми й не побачили спільного знаменника на нещодавному саміті у Відні. Повне чи часткове призупинення поставок із Нігерії та Лівії цілком компенсує Іран. Попри численні заклики та прохання експортерів заморозити рівень видобутку, Тегеран уперто відстоює власну позицію – вийти на досанкційний рівень виробництва.